Перший дзвоник без дітей. У селі Стобихівка на Волині жодного із 263 школярів не пустили батьки. Так вирішили на зборах, бо в селі не звели нової школи. Стара ж розрахована на 80 учнів. Та й туди потрапити сьогодні ніхто не зміг, адже ключів не знайшли. Як навчатимуться діти, розбирався Вадим Панафідін. У школі є перші 9 класи, розповідає директорка Юлія Суш. Сьогодні за парти мали сісти 263 учні, до яких прийшли 29 вчителів. Цього року набрали 2 перших класи 33 учні. Згідно з розкладом уроків, навчання у школі відбувається з 8 до 20.20. Ви не знаєте, в кого ключі? Не знаю. Що ви плануєте ще сьогодні робити? Не знаю, що ми будемо далі робити. Не знаю. Зустрічати свій перший клас прийшла класовод Ольга Дмитрук. Говорить, шкода першачків. Діти не мають свята і старту навчання. В кого яке рішення батьків? Одні хотіли пускати і їх не пустили, що через всіх інших. От вони так приходять і розказують. Інші, що треба нова школа. У сім'ї місцевого жителя Романа Шворика двоє дітей шкільного віку, які мали йти в 3-4 класи. Чому не перевів їх до школи, говорить таке. Вона в нас 60-х років, невмістима, аварійна. Батьки за невеликий час зібрали 600 тисяч, коротше. І ми свою обіцянку своєї сторони виконали. Поклали їх на рахунок, зробили благодійний фонд. У Сергія Сухацького в сім'ї четверо школярів. Якщо цього року не будуть будувати, взагалі не підуть. Навіть рік. У нас виходу немає, у нас 264 учні в школі, а місць 80. Поки влада не дасть нам грошей на будування школи, наші діти до школи не підуть. Хто їх буде вчити в цей період? Ніхто. По домах. Поспілкуватися зі школярами батьки, які нині прийшли до школи, кореспондентам Суспільного заборонили. Секретар Стобихівської сільради Анатолій Приймак показує місце, яке виділили під будівництво нової школи. Фінансування школи Кабінет міністрів мав виділити фонд регіонального розвитку 4 мільйони з половиною. Але до цих пір гроші не надійшли, так як замовник той, що мав працювати на школу і будівництвом, каже, що кошти не надійшли. Район виділив 300 тисяч, народжується до 40 дітей. Сьогодні у селі скільки є дітей? Сьогодні дошкільного віку є дітей 220 дошкільного віку, а шкільного віку 270. Анатолій Примак каже, що нова школа спроектована на 350 дітей.